Перші Олімпійські ігри відбулися у стародавній Греції ще у 776 році до нашої ери. Бій був єдиним олімпійським змаганням. Чемпіоном став пекар на ім'я Кореб, який виграв забіг на 190 метрів. Його спортивний результат, на жаль, невідомий. Цікаво, що старогрецькі спортсмени виступали на олімпіадах повністю оголеними. До речі, слово «гімнастика» походить від стародавнього слова «джімос», що означає «голий». Жінкам заборонялося не лише брати участь у олімпійських змаганнях, але взагалі відвідувати олімпіаду. Але згодом вирішили проводити спеціальні жіночі спортивні ігри. Наша держава почала брати участь у міжнародних спортивних змаганнях через рік після появи її на світовій карті як незалежної. Повноцінний дебют України на найвищому рівні олімпійському відбувся в 1994 році на зимових іграх в норвезькому Лілехаммері. Уродженка Дніпропетровська Оксана Баюл стала першою олімпійською чемпіонкою в історії незалежної України. Олімпійські ігри 2016 вперше за всю історію сучасних міжнародних спортивних змагань пройдуть у Південній Америці. За 17 днів Олімпіади розіграють 306 комплектів нагород у 42 олімпійських дисциплінах. Україну в Ріо представляють 206 атлетів у 27 видах спорту. Тож бажаємо нашій батьківщині показати тільки високі результати.